запрошую вас всіх на риболовлю. І, звичайно, риболовля – це лише привід для того, аби помилуватися всією цією красою. Ми знаходимося на парковому озері у Сєвєродонецьку. І в мене є приємна новина для сєвєродончан. В озеро нарешті додали трошечки водички. Вже можете спостерігати про те, що воно трохи побільшало. Це така приємна новина. Чи змінилася кількість риби? Це вже я дізнаюся під час риболовлі. Як бачите, сьогодні погода, вона і трошки балує, і трошки заважає. Ось коли отак сонечко заходить, то в принципі все чудово і хочеться зловити якусь рибку. А от коли виходить сонечко, і ти відчуваєш на собі 30+, то тут, я вам скажу, вже трошечки важкувато. Тому не як я о 8 на риболовлю, а дещо раніше, аби ви не застали таку спеку. Прямо зараз я вас буду знайомити з тим, хто сьогодні буде навчати мене займатися риболовлею, бо ви всі розумієте, що я повний нуль у тому всьому. Вікторе, я вас вітаю. Здравствуйте, Світлана. Ви професійний рибак. Да, як давно ви тим займаєтеся? Ну, на рибалку мене перший раз привели родители на річку Сіверський Донець. Це мені було ще 5 років, вони забрасували, я там вилавлював це все. Ну, і так повело, що з тих пор я, як говориться, сплю і бачу себе на рибалці. Поэтому кожен день. То стаж роботи у вас такий величенький, ви сьогодні готові зі мною ним поділитися? Звісно. Рано щось піймати взагалі у парковому озері? Так, да, на даному водойомі ловиться плотва, ловиться карась, ловиться лінь, періодично попадається, краснопер, також мелка рибка, там уклейка. Я рибак, який повний нуль, взагалі нічого не знаю, як все робити. А в мене вдасться, як гадаєте, сьогодні приблизно десь там за 20 хвилин щось все ж таки виловити з паркового озера? Я думаю, у нас вийде. Ну то давайте будемо з вами намагатися це зробити. Що нам знадобиться? У нас тут такий вже гарненький арсенал. Да, у нас вже все сложено, вже все готово. Удилище у нас вже зібране, у нас є монтаж-кормушечка, вже готовий прив'язаний крючочок. Ми замішали прикормки, будемо додавати туди компонент як живий, так і приготовлений заранее каша. Боже, та це ж хробаки, народ! Реальні живі хробачки, вони рухаються. Так, давайте трохи розкажемо. Тут у нас якась із магазину, та якась каша замішана. Да, ми покупаємо прикормку, желательно несколько видів, щоб зробити небольшой мікс із прикормки. Міксуємо, додаємо туди меласу. Це такий компонент, який из переработки сахара добывается, дает сладость и дает такой небольшой слабительный эффект для рыбы, чтобы она постоянно ела и оставалась на точке. Це відходить держать... від кондитерки, правильно? Да, это все кондитерские отходы. А ви знаєте, що оце там, де хробаки зараз повзають, воно пахне, знаєте, є таке тістечко, картошка. Хм. Там карамель. Реально, це такий аромат, я вам хочу сказати. А ще ми додаємо звичайну вівсянку, яку снідали зранку. Ну, це перловка, не зовсім звична. Ага. Я її так же само варив, додавав немножко меда і корицю туди додавав, тобто, щоб був теж такий сладкий запах. Тобто риба, як дівчата, вона полюбляє солоденьке. Да, рибки у нас сладкоежки. Її треба пригодувати. А, так, давайте трошки про агрегат, про вудку. Удочка, це фідерне удилище. Так, фідерне. Мене вже лякає те слово. Що воно означає? Це сам стиль рибалки. Це більше не само удилище, а це сам стиль рибалки. Предпочитається собою монтаж із кормушки, в якій постійно буде додаватися корм. І кожних приблизно 4 хвилини ми будемо корм засипати на точечку, щоб риба постійно підходила і їла його. Угу. Так, ось ця кормушка, вона ну, така клітка. Да, это така сеточка. Клітка. Это сеточка на в нижней части у нее со спины получается есть свинцовая добавочка весом всего лишь 20 грамм. Забивається корм, не нужна вона така плотна, щоб була, щоб корм постійно він вимивався. Буквально рибка має залізти сюди, вона так отак має зробити. Вона лиш, получається, служить тим, щоб корм, да, нас доходив до нужної нам точки, а уже небольшой поводочок служить нам именно самой снастью. Так, куди то буде давайте, що треба робити, їсть. Ну давайте так, заповнювати її. Тепер заповнюємо кормушку. Буквально двумя пальцами з двох сторон. Оббиваем лишнее. Для вас так все легко. Ой, в мене ліски не вистачає. Так, а ну зараз. Нормально? Да, вполне достаточно. Так. Чуть-чуть притрамбовать, чтобы она не совсем высыпалась. Наверное, еще лучше добавить, угу. Чтобы она была более плотна. Уявіть собі, я зараз тут
хробаки повзають, я там своїми пальцями. Живой так. Компонент, как говорится, необходимо добавлять. Я розумію, м'яса теж хочеться. Так, здається, в мене так симпатично, дивіться, вийшло. Все, все отлично. Тряпочка є, витираємо руки. Угу. Так, і? І потім наживляємо уже сам крючок, наживку одіваємо. А де? Вот у нас наживочка. Я спеціально зробив несколько комплектів. Вам і нам. Так, а ну покажіть, куди ви чіпляєте хробака. Сперва ми одіваємо червячка на крючочок. Вот у нас крючок підходить. Ага. Уже немножко, по-моєму, запутались. Ой, заждіть, стоп. Оце я рибалка. О, я просто думала, що десь там має бути той гачок, а він от. От такий маленький. Да. Оце така маленька рибка, ми її зловимо. Дуже, ну... Это только кажется, что маленький крючок и будет ловиться только маленькая рыба. На самом деле в этом спорте фидерном используются даже еще меньше крючки. Еще намного меньше. Ну, скільки, и вытаскивают трофейных лещей. Рыбка, скільки це буде кілограмів? Ну, спокойно до 2 кг леща можно вытащить. Это большая довольно-таки рыбина. Я, допустим, здесь вылавливал карася на 300 кг. С помощью чудово, вот такого так. маленького крючка. Маю взяти хробака. Да. И це я его маю проткнуть? Да. Прокалывается он с одной стороны. Так. Он одевается не вдоль, а именно поперек. Заждите. Ну, якось, ну, вибач, хробак, якось так. Все, в принципе, правильно. И теперь добавляем всего лишь одну перловочку. И оп. Додаємо перлову кашу. Так. І ще теж туди ж, так, відправляємо. Да? Скажіть, дівчата, якщо ви зібралися на рибалку сама або з чоловіком, так давайте від манікюру ми будемо позбавлятися. Так, ой-ой-ой, не виходить. Помоч? Та ні, я ж маю сама все зробити, заждіть так. Все, в мене все є, готово. Так, у нас все готово, тепер смотримо, щоб у нас нічого нігде не зацепилось. Так, заждіть, мені треба розплутатися. Так, так, давайте все. Посмотрим, что у нас здесь. Так. Так, все, в принципе, готово. Вы можете все робити сидячи. Да, эта рыбалка, в принципе, предполагает собой комфорт. То бишь, сидеть на одном месте, сидеть на стулочке и все делать с нее, практически. Угу. Так, теперь держите Відпускаем. Это в руках. Тримаю. Да. Сейчас я сделаю заброс, вы будете... Я подивлюсь, да, как вы повторять. Его робите. Это за мной. Мене не зловить. Немножко, конечно, стоит наловчиться. О, ми тут не самі. Як бачите, ще є рибаки, і вони навіть вже дещо зловили. Покажіть, що ви зловили. Похизуйтеся. Ой, ай, ловіть її! А це маленька. Це краснопірка. Ні, плотва. Маленька плотвичка, подивіться, ух ти. Так, ну що, ми закидаємо, йдіть, нех... А, правильно, туди, то Басіку. Басік, я тобі дещо привезу. Так, заводим за спину, берем пальцем, смотрите, да. Вот у нас є катушка. Катушкой пользоваться умієте? Ну, зараз я буду намагатися. А, ну все, так, зрозуміло. Так, все, подождите. Тут не все так просто. Подматуйте катушку вот до такого момента. Потом ага. берете здесь пальцем, ага. для заброса откидывается это. Скоба. Ага. Вот теперь ну, смотрите. Все, просто треба да, теперь повторяйте за мной. Делаем, заводим за спину. Землю не цепляем. Делаем заброс. Ого, це ж туди ви закинули? Ну, эта рыбалка предпочитает, как говорится, дальние дистанции. Так, ми я ложим. Зараз маю прокричати, бережися, стережися, бо Світлана закидує. Так, я відводжу за спину, так, як ви. Да. И просто відпускаю руку и кидаю. Руку не отбрасывайте уже в последний момент, когда уже удилище у вас. А де воно? Она в кустах. Якось не вийшло з першого разу. Так, що треба тепер зробити? Так, теперь, да, закрываем. И нужно достать теперь нашу рекламку а с кустов. А де воно? Давайте я это сделаю, это будет быстрее. С первого раза у меня трошки не вышло, ну, как раза... бы, что я не смогла не, закинуть. Не у всех всегда получается. Але подивіться, як далеко я закинула в кущі, народ. Це теж, я вам хочу сказати, свого роду талант. Ох, нарешті сонечко зайшло і стало дещо легше. Я так розумію, що ми дуже багато часу сьогодні проведемо на цьому березі, адже як на мене злов... Ого, ви подивіться, куди він пішов. Оце я настільки закинула. Та рибак з мене ніякий, чесно кажучи. Але зараз я ще раз спробую, і не дай Боже, я так далеко закину.
бідна людина. Взагалі хочу сказати, народ, на Парковому озері, як сказав наш досвідчений рибак, дещо зловити можна. Хоч я завжди вважала, що тут нічого такого не водиться, тим паче, що купатися тут заборонено. Я хочу ще раз наголосити, таблички тут висять, тож на Паркову вихідні ми не ходимо. Ходимо лише помилуватися на лебедів, які, до речі, там плавають ціла родина, аж троє їх. Повернувся Віктор із вудкою. Ну, можна я ще раз спробую? Да, зараз я єдиний тільки по-быстрому это все наживлю и заполню кормушку, потому что все при падении это все высыпается, да. Мені здається, якщо так почала, то все має і так продовжитися, як ви гадаєте. Я думаю, все-таки получится. Ну зараз я буду дуже-дуже старатися, щоб у мене теж вийшло. А у вас там, я так розумію, ми вже очікуємо, коли в нас хтось захоче попоїсти, хтось із підводного світу. Да? Уже ожидаємо. І зачіпляється. Ми будемо чекати, поки там щось заграє. Так. Так, куди ще раз вище чуть-чуть підмотайте. Так. Підмотуємо. Нормально? Да, подойдет. Тримаємо. Да. Откидуємо скобу. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка. Я просто дуже хвилююся. Не волнуйтесь, все получится. Траектория полета не изменилась. А чому так, народ? Немножко рано бросаете и замах делаете вдоль своей оси, хотя нужно кидать через себя практически. Так, можливо, воно зараз сама до мене прийде? Ні, воно сама до мене не прийде. Там дуже густий. Так, мені здається, що давайте ми просто з вами посидимо, почекаємо, поки у вас клюне. Давайте ми це положимо. Так, поки, оце покладемо, якось рибалка в нас з вами не дуже складається, особисто в мене. Ну, этому всему нужен опыт. Так, і ви вже учиться. Мені трошки казали про те, що був у вас карась на 300 кг. Да. А взагалі, яка була така рибина найбільша у вашому житті, яку ви зловили? Ну, я ловлю не тільки фідерним. Це спінінгова рибалка. Саме крупная риба у мене це була щука на 12 кг. Ого! Це був реально здоровий монстр. Ну, а також трофей. А в довжину він скільки був? Більше 1,30 м. Ого, там... оце щука. Такенная спина, ну как бы да, боролся долго и выловил такой трофей. Также каждый рыбак зачисляет себе не только там один какой-то трофей, а разные виды рыб, каждую там считает по размеру, чем больше, тем больше. И, можно сказать, ведет блокнот, так, там, судак, 5 килограмм, щука 12 килограмм, и так каждый вид рыбы. И, соответственно, каждую рыбалку стараешься себя обловить, і поймати щось більше. Слухайте, Віктор, я навіть не бачу, де там, де, куди дивитися. Ну, здесь смотреть необхідно на вершинку самого удилища. Это квівертип, это именно зелёный. А, то ми побачимо, що тут дивіться, на зелененькому кінчику вудка, вона почне смикатися, і ми зрозуміємо, що дещо зловилося. В этой рыбалке именно нужно сидеть и сосредоточенно, можно сказать, смотреть именно на вершинку данного удилища, чтобы не пропустить поклевку. Поклевка примерно выглядит, чтобы вы понимали, если постучать, вот примерно вот так будет происходить у нас на кончике удилища. Зараз там ничего, не? На данный момент сейчас ничего. Сейчас мы будем делать перезаброс, потому что... Вы гадаете, что там уже все съели и ничего там уже нема? Дело не в том, что съели или нет, а эта рыбалка предпочитает как бы постоянное кормление точки. Чтобы рыба туда приплывала, нужно... В этой маленькой кормушке... Мы приезжаем и просто кормим тут морское дно. Всі, хто там на ньому проживають. Ні, не морське, озерне. Озерне таке то дно. Так, ми дістаємо вудку. Слухайте, ну ви так все майстерно робите, круто. Подивіться, він біжить без нічого. На жаль. Ні, він зловив рязку. Кормушка у нас пустая. Те, що ми з вами зараз балакаємо, це не заважає? Бо я звикла до того, що там, знаєте, в дитинстві, коли з батьком ходили, ну, треба було... Нет. И рыбаки все так шипели, казалось. Если, конечно, сильно шуметь, там, включить музыку, танцевать рядом, это будет мешать. А так как мы ловим на довольно-таки длинной дистанции, это абсолютно не мешает. Тобто ми з вами можемо спокійно відпочивати, а воно там нехай самотужки вовтузиться. Так, ви ще раз будете закидати і ви робите це сидячи. Да, я это все делаю уже сидя. Оп. Кидаем все в одну точку. А може мені треба було спробувати праворуч, слухайте.
І в мене б тоді все вийшло. А які взагалі складові успіху успішної рибалки? Ну, це саме головне, це вірити в свої сили, усилля. Я вірила. Тому що как бы можно приходить на один и тот же водоем, сегодня можно поймать, завтра можно абсолютно ничего не поймать. Это все зависит также от погоды, от давления, перепады вот эти все. Погода яка сприятлива? Погода, в принципе, на данный момент, погода довольно-таки сопутствует рыбалке. Опять же, если комфортно рыбаку, это не значит, что комфортно самой рыбе там внизу в воде. Опять же, могли спустить немножко воды. Это уже тоже дает для рыбы такой негативный эффект. Рыба уходит, сразу начинает искать более глубокие приямки инстинктивно. И нужно сидеть и, значит, ее высматривать, выискивать еще где-то. Я на данный водоем хожу довольно-таки, ну, стараюсь почаще, как позволяют выходные. И с каждым, получается, с каждой рыбалкой я вылавливаю, ну, десяток, как минимум, плотвы и разные рыбы, что еще попадется. Вот у нас поклевка, видите? Чи-чи-чи-чи-чи. Может, что-то зловилось? Да. Чи все пошло? Рыба может подойти попробовать. Так может, это ветер? Нет, это именно была поклевка. Как бы с опытом уже начинаешь различать. Поначалу, да, было, сидишь, начинает качать удилище ветер, и ты думаешь, все, вот оно уже это клюет. Вот, видите? Так. Это уже именно поклевки. Ой, вот. Давайте что-то робить швидше. Ой, давайте, нехай там буде рибинка. Да, есть, что-то есть. Ура, ми зловили. Ну як, ви зловили, я просто радію з того. А що там? Подивіться, реально рибинка. Вау, і наша більша, ніж у сусіда. Браво. Ми кидаємо далі, поэтому риба у нас більше. Супер, це плотва. Да, это плотва. Заглотила она жадно. Крючок аж самый, как видите, вы говорите, маленький крючок, но тем не менее он не дает ей шанса так гарно зловилася убежать. Так же самое лещ, допустим, белая рыба, она имеет небольшой рот, поэтому огромные крючки ей абсолютно как бы будут даже мешать проглотить. Слушайте, Виктор, я взагалі не вірила в те, що на парковому реально можна щось зловити. І от я просто в шоці. Подивіться, в нас там вже плаває дві рибинки. Да? І наша більша. У нас просто класна годівниця для них. І закидуємо ми так подалі, а там рибинка покрупніше водиться. Давайте закидуйте, і Бог все ж таки любить трійцю. Я попрошу вас знову сходити, розплутати мою вудку, і я спробую закинути ще раз. Але я зроблю це вже із правої сторони, бо я правша, і, можливо, в мене так 100% вийде. І ми з вами потім ще трошечки посидимо, і, можливо, я теж витягну якусь рибинку. Так, знову, як бачите, набираємо ми повністю годівницю, чіпляємо хробачка. До речі, щодо хробачків, ви їх купляєте, так, такі, да, хробачки? Ми їх купуємо, тому що вдома вирощувати таку живність. А якщо звичайний нереально. Хробак, ну я не знаю, де там... В селі рибалки таких от хробачків там... Можна використовувати обыкновенного червя, але, як показує правило, практика, на даному водойомі риба з ним не дуже наружу. Ага, вони полюбляють імпорт, вот вони теж, знаєте, такі. От у нас сразу була поклевка. Та ви що? Тобто все, місце нагодоване, вони вже чують, що да. Там реально є їжа. Ну давайте так, я сторожу. Да, если будет якщо що, то клевать, що робити? Дергать. Приподнимаете вверх, не сильно, резкие рывки нам не нужны, потому что можно и оторвать крючок, либо порвать губу самой рыбы. Поэтому небольшой подрывчик и начинаете выматывать. Выматывать также не сильно быстро, но и не сильно медленно, чтобы она не волоклась. Да. Та я зрозуміла, тільки дуже швидко повертайтесь, і я тут буду зараз на варті. Боже, давай чек. Я вже не знаю, нехай вона чи клює, чи не клює, бо я переживаю. Та воно клює, слухайте. Чи ні, ідіть. Ні, то було так, але реально трошечки було, народ. Ось ми дивимося на цю зелененьку штучку, вона має так от гойдатися. Якщо вона гойдається, то це означає, що там рибинка припливла, зачепилася і каже, все, витягуй мене, бо я хочу, щоб мене Басік з'їв. Басік, напевно, радіє риболовлі більше за будь-кого, бо я реально вже розуміємо, що приїду додому із трофеями. Віктор от повертається, він взагалі не дуже задоволений таким учнем, як я. Прямо зараз зроблю ще один кидочок. Ми будемо передавати слово студії, а з рибою я вже повернуся 100%. Наживлюйте. Зараз. Ага. А у нас крючок остався
траве, к сожалению. А давайте я хоча б просто спробую закинути. Давайте. Щоб я ж вже, знаєте, навчилася це робити. Закидувати потім... в будь-якому випадку ми будемо з набитим кормом. Так. Все, щоб вот воно у нас поклевки, смотрите. Давайте ще. Там все. Вона вже там. Якщо це буде знову риби... це рибина. Да. Я в шоці, народ! Не минуло і 2 хвилин, як у нас знову рибинка. Дещо поменше і знову плотвичка. Слухайте, це ви такі удачливі, чи то просто що я? Я думаю, ви все-таки. Ну, хоч в чому, ви знаєте, я б хоч була присутня і реально допомогла, можливо, там флюїдам, або я новачок, я дуже хотіла, щоб, знаєте, ми щось зловили в прямому ефірі. Як бачите, зловила, прочудово, зараз наживлюємо знову, я впевнена в тому, що десь за декілька хвилин у нас буде новенька рибка. Народ, у нас сьогодні п'ятниця, я обожнюю це слово, і потім у нас будуть з вами яскраві вихідні, і я хочу сказати вам, що давайте ці вихідні також будемо виходити на воду, ми ще можливо, навіть не на риболовлю, а просто хоча б подихати свіжим повітрям. Будемо сподіватися, що спека дещо зійде.